Доброго ранку, шановні українці! Дозвольте доповісти про плани роботи гуманітарних коридорів на сьогодні, 24 березня 2022 року. Погоджено 7 гуманітарних коридорів – Донецька область, з міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Для евакуації людей з Маріуполя до міста Запоріжжя будуть працювати наступні маршрути – Бердянськ-Запоріжжя, місце зборів, спорткомплекс на вулиці Мелітопольське шосе, 27. 24 автобуси зараз знаходяться на в'їзді до міста Бердянськ. До них вже незабаром мають доєднатися ще 21 автобус, які з 6 години ранку виїхали з міста Токмак. Після проходження блокпосту на в'їзді до міста автобуси відразу будуть подані до місця збору маріупольців і почнуть евакуацію. Мелітопольське шосе, 27. Бензовоз має оновити запаси пального на заправках для маріупольців в місті Бердянськ. Адреси для дозаправки. Проспект Східний, 4А, на вулиці Мелітопольське шосе, 87Б. Також будуть оновлені запаси продуктів і медикаментів в штабах допомоги маріупольцям. Чекаємо обіцяного звільнення наших водіїв і рятівників ДСНС у Мангуші. Будемо намагатися дістатися до Мелекіно та Нікольське сьогодні. Запорізька область. З міста Пологи до Запоріжжя. Місце зборів – міська рада. Автобуси для евакуації з 6 години ранку вирушили з міста Токмак. З міста Мелітополь до Запоріжжя. Місце зборів – пожежна частина номер 9. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Запоріжжя. Київська область. Селище Велика Димирка, Доброварів. Місце зборів – будинок сільської ради на вулиці Бобрицька, 1. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Броварів. Селище Богданівка, Доброварів. Місце зборів – сільська рада на вулиці Богдана Хмельницького, 219. Автобуси для евакуації будуть відправлені з Броварів. З міста Макарів до міста Житомир. Місце зборів – сільська рада, вулиця Ростовського, 30. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Біла Церква. З села Бервиця до міста Бровари. Місце зборів – села Бервиця. Люди мають самостійно перейти до мосту між селами Мокрець та Заворичі, де переходять річку Трубиш в напрямку вулиці Радгоспна. Автобуси для евакуації будуть відправлені з міста Бровари. Працюємо на перемогу. Слава Україні!